театрі, який носить ім'я великого пророка, сам Бог велів мати в репертуарі виставу, роботу про життя Шевченка, за творами Шевченка. Сьогодні про Тараса Григоровича можна говорити не так, як ми це вчили в школі, як вчили наші діти. Тобто це живий, потужний енергетичний організм. Драматичну містерію «Тарас» про життя Шевченка в Тернопільському драмтеатрі ставлять із 2018 року. Головні ролі виконують двоє акторів. Молодого Тараса грає народний артист України Євген Лацік. Вперше зіграли ми Тараса, якщо не помиляюсь, у 2018 році. І це для мене було дуже хвилююче, тому що така видатна українська постать, і розуміючи, що відповідальність дуже велика, а я дуже хвилювався. Євген Лацік розповідає, як готується до ролі. Всі ж знають, всі ж бачать портрети, які Тарас Шевченко на картинах, на фото. І щоб бути максимально схожим, то потрібно дуже, дуже попрацювати. І тоді вже вступає грим, яким ми користуємося, і за допомогою якого можна зробити дуже багато різних чудес. А ось такий вигляд має актор, коли грим готовий. Це я вже старався робити максимально, максимальний портрет такий. Ну, тут бакенбардів у мене, правда, нема, але на виставу я їх, якщо дуже поголений, чіпаю. Роль Тараса Шевченка виконує також народний артист України В'ячеслав Хім'як. Каже, вперше зіграв Кобзаря у школі. Я взяв перуку, я взяв вуса такий а-ля Шевченко. Мені було тоді від роду, напевне, років так 16. Ось цей посох – елемент, який В'ячеслав Хім'як сам додав до своєї ролі. Наш столяр такий мені допоміжний засіб виразності зробив. І режисер благословив його. Бачите, скільки допоміжних засобів. Я там кажу, що це шабля моя, розумієте? От. Вона багатофункціональна. Кожне покоління в театрі звертається до творчості Шевченка, каже керівниця літературно-драматичної частини театру Ірина Папуша. 1946 рік, і вже відтоді є перші спогади про постановки за Тарасом Шевченком. Кожне десятиліття в історії нашого театру без Шевченка не могло бути. Всі корифеї, які були до цього, всі режисери зверталися до творчості. І якщо на зараз то долю Катерину, Сон і мати наймичку, скажімо, якби зустрілися ми знову. Воно йшло вже в щоденному так репертуарі, десь списувалося, щось народжувалося нове. То в березневі дні завжди були літературно-мистецькі композиції, які присвячувалися великому Кобзареві. Сніжана Заверуха, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.